Представники Євросоюзу заявили, що хочуть відтермінувати вихід Великобританії з блоку. Якщо раніше Брексіт був запланований на березень 2019 року, то тепер ЄС хоче відкласти цю подію на кінець 2019-го, початок 2020-го. Незважаючи на те, що Євросоюз розглядає укладення угоди без згоди Лондона, прем'єр-міністр Великобританії Тереза Мей сподівається на вихід раніше обіцяних термінів. Для того, щоб узгодити нову дату, потрібна підтримка з боку усіх 27 країн Союзу. Ініціатором такого рішення був лідер опозиції Джеремі Корбін.